Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військового вигнали з київської маршрутки, пасажири за нього заступилися, відео конфлікту опублікували у Фейсбук. Зауважується, що суперечка між пасажирами і водієм сталася у салоні 508 маршрутки. Громадяни нарікали, що водій вигнав військового з транспорту, який претендував на безкоштовний проїзд. Шановні українці, помилуйтеся. Ось цей чорт, оця ось гнита, блять, вигнав солдата з маршрутки, сказав один із пасажирів, на що водій відповів. Ви бачили, що це солдат? Автор відео додав, позивний шеврон ЗСУ, оця гнида вигнала солдата, не повезла в маршрутці. Думки щодо обставин конфлікту у мережі розійшлися, хтось заступався за військового, інші вимагали пояснень. Проте, як пише ТСН з посиланням на коментар компанії-перевізника Universal Trans, військовий був у балаклаві і водій подумав, що це жарт. До маршрутки зайшов молодий чоловік у військовій курці, спортивних штанах та в балаклаві, на голові обличчя не було видно. Він показав водієві документи на листку паперу з фото. Наш водій подивився на людину в балаклаві і попросив показати військовий квиток. Водій вважає, що хлопець просто хотів пожартувати, бо після прохання показати військовий квиток одразу вийшов із маршрутки. В салоні почали кричати, що військового вигнали. Якийсь чоловік зняв це відео, виклав у мережу, і на водія посипалося звинувачення, розповів директор підприємства Сергій Криворучко. Сама компанія теж сприйняла інцидент за жарт невідомого молодика, оскільки військовий не ходив би містом у такому вигляді. Наш водій з ним нормально розмовляв, не сварився, не ображав, не виганяв з маршрутки. Просто сказав, покажи військовий квиток і їдь собі. На водія ніколи не було нарікань, він давно працює на маршруті і з повагою ставиться до наших воїнів. Перевозить пільговиків при пред'явленні посвідчення. Та й військових возить безкоштовно, коли вони у формі або показують відповідний документ, пояснив Криворучко. Карати водія маршрутки не будуть, оскільки, на думку перевізника, чоловік нічого лихого не зробив. Крім того, мережу збурило відео, на якому жінка просить представників одного зі столичних спортклубів пустити у душ закладу військових, які їдуть у зону бойових дій. Як йдеться у сюжеті сніданку з 1+1 на каналі 1+1 Україна, працівники клубу на слова жінки нібито не відповіли. Точно сказати, чи це так, з відео не можна. У коментарях розгорівся справжній скандал, мовляв, як можна не пустити військових. Дехто захейтив і саму жінку, яка звернулася до спортзалу з проханням. А ще частина юзерів почала писати, що можна сходити в громадські сауни-лазні і там помитися. Наразі через миттєву популярність жінка, яка стала головною героїною відео, відмовилася спілкуватися з журналістами на камеру. Допомагати військовим і не тільки у воєнний час варто, каже керуючий одного з лазневих комплексів Денис Галушко. Зазвичай керівництво військовослужбовців пише листа на ім'я директора з проханням допомогти, а працівник вже обирає час так, щоб і відвідувачам, і бійцям було комфортно. Журналісти сніданку 1+1 вирушили до згаданого вище спортклубу в Києві, щоб з'ясувати, що ж насправді сталося, та спілкування не задалося. Спочатку дівчина з рецепції просто пішла геть, а через годину до представників ЗМІ вийшов представник Служби безпеки спортивного закладу. Він запевнив, що дійсно приходила жінка і чогось хотіла, вимагала, та офіційного запиту до спортклубу не надходило. Також чоловік сказав, що якби був лист від військового командування, ніхто б не відмовив у безкоштовній допомозі бійцям. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!